Доброго дня, 13.30. Новоподілля, випуск новин п'ятниці, 29 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Уламки посуду чорноліської культури знайшли археологи Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника в прибережній зоні Дністра та передали в фонди музею. Науковий співробітник заповідника Ігор Старенький розповів, археологічну розвідку продовжують в місцях, де берегова лінія Дністра відступила від 5 до 10 метрів через плановий ремонт дамби Дністровського водосховища. Зі слів Ігоря Старенького, наукового співробітника Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника, на береговій лінії Дністровського водосховища зараз досліджують господарські ями поселень давньоруської доби 12-13 століття нашої ери. Це в нас береговий зріз, бачимо, вертикальна йде лінія, виділяється материкова глина, ось така світленька. І ось в цьому місці ми бачимо ось таку врізку темного кольору. Це, власне, у нас об'єкт в ході зараз зачистки вертикального зрізу, який щойно проводив. Виявлена кераміка, і заповнення цього об'єкту становить давньоруська кераміка, яка датується 12-13 століттям. Тобто ми можемо говорити, що ось саме у цьому місці знаходиться об'єкт давньоруського часу. Берегова лінія Дністра в місцях, затоплених під час будівництва водосховища в 80-х роках ХХ століття, всіяна уламками кераміки. Ігор Старенький, кандидат історичних наук, каже, це рештки посуду 17-19 століття та давньоруської, черняхівської, чорноліської та трипільської культур. Найдавніші, каже, датуються 5-4 тисячоліттям до нашої ери. Їх з ґрунту вимила вода та хвилею прибило до берега. Трипільська культура насамперед вона має, бачимо, такого помаранчевого, червонястого кольору. Це оксидаційний високотемпературний випал. В них іде відмулена глина, тобто глина, яка позбавлена домішок, спеціально її обробляли, і це ліпна кераміка. Водночас ранньозалізного віку теж ліпна кераміка, але вона характеризується домішкою шамоту значно, тобто товщиною кераміки, яку додавали в нові керамічні вироби. Це наявність жорстви, це мінерали перетовчені. Для нашої території характерно це або товчений кремінь, або ж товчений вапняк. І достатньо таки товстостінна, часто поверхня має чорний колір і двохкольоровий випал. Давньоруська кераміка, наприклад, піщиста, вона вже виготовлена на гончарному крузі, відрізняється. Ну і відповідно по профілюванню Вінниць теж відрізняється кераміка однієї доби від іншої. Зі слів науковців, уламки здебільшого надто дрібні, щоб заносити їх в музейні фонди. Тому археологи шукають артефакти більшого розміру. Нагадаю, в цій місцині під час розвідки співробітники музею-заповідника Ігор Старенький, Петро Болтанюк та студент історичного факультету університету Огієнка Євген Левінзон знайшли майже неушкоджений чорнолощений черпак пізнього етапу чорноліської культури 8 століття до нашої ери, в обробці якого простежуються впливи Фракії. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли у конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуватимуться в 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунального господарства і освіта – по 5 проєктів переможців, в галузі охорони здоров'я і культура – по 4 проєкти, спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавально-інформаційного центру в дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає. Проект «Смолтаун бібліотеці» – це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний, бо він включає в себе поділення бібліотеки на 3 зони – це бібліогейм, вайфай зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які
розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень мельничанка Альона Мединська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проєкту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проєкту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2, 3, 4 та 5 лабораторії, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалося через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Друге місце в спеціальній номінації «Єврейська спадщина» посіла світлина хмельницького краєзнавця Ігоря Западенка в українській частині міжнародного конкурсу фотографій пам'яток культури «Віки любить пам'ятки». Про це розповів Суспільному автор фотокартки, заступник директора Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» Ігор Западенко. За його словами, це особлива тематична номінація, яку цьогоріч вперше оголосили на міжнародному конкурсі фонду «Віки любить пам'ятки». Каже, на фотографії відобразив ставлення до пам'яток минуле і сьогодення єврейського Меджибожа. Цікаво те, що із Хмельниччини у нас кілька авторів, кілька фотографів взяли участь у цій номінації. І загалом відзначено 11 світлин, із них одна чернівецького автора зайняла перше місце, а 5 світлин відзначені друге місце. Ну, власне кажучи, друге місце є у тієї фотографії, за яку йде мова. Це фото єврейського цвинтаря у Меджибожі, власне того, де поховані діячі руху хасидизму на чолі з Ізраїлем Балшем Товом, але це фотографія надгробків, які поряд із могилою Балшем Того. Один з них це поховання Герша Острополяра. Цього року, окрім ілюмінації, головну новорічну ялинку міста прикрашатимуть кульки. За кошти з благодійного фонду управління культури і туризму Хмельницької міської ради закупили 500 іграшок вартістю 54 тисячі гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня, доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері, тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки. Нагадаю, в середмісті Хмельницького закінчують готувати новорічну ялинку до свят та облаштовувати різдвяний ярмарок. Загальна висота ялинки – 20 метрів. Відкриватимуть різдвяний ярмарок 1 грудня о 19-й годині. За словами Артема Ромасюкова, Хмельницький вже другий рік поспіль стане першим містом в Україні, де відкриватимуть новорічну ялинку. Зустрічі чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги та жіночих команд вищої ліги відбудеться цими вихідними. Голова Хмельницької федерації баскетболу Денис Поворознюк розповідає, жінки зустрінуться з командою Київського університету біоресурсів та природокористування, чоловіки з баскетбольним клубом «Ужгорода». Гратимуть баскетболісти в спортивному залі політехнічного коледжу на вулиці Зарічанській, Хмельницькому. В суботу в 16-й годині та 19-й, а в неділю в 12-й та в 15-й. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин ви побачите сьогодні о 17-й годині, 19-й та о 20-й 30. До побачення.